Вона дуже хотіла потрапити до Білого дому та познайомитися зі своїм кумиром Бараком Обамою. 106-річна Вірджинія Маклорен навіть записала відеозвернення з проханням. Небайдужі передали його до Білого дому, і бабуся потрапила на прийом до президента. Жінку, як поважну гостю, зустрів особисто Барак Обама з дружиною Мішель. Вірджинія так розчулилася, що на радощах заходилася танцювати. Ще й до свого танку долучила президентське подружжя. Відеозустрічі опублікували на офіційній сторінці Білого дому. Його вже встигло переглянути майже 30 мільйонів осіб, а більше як півмільйона поставили під ним свій лайк.